Ну що ж, ми продовжуємо ефір проєкту «Ранок на сьомому». І, як я обіцяв, сьогодні в нас майже марафон спілкування з гостями. І зараз ми будемо вже говорити з нашими наступними гостями сьогоднішнього ранку. Еммануель Удар, письменниця та ілюстраторка, гостя 5-го міжнародного літературного фестивалю в Одесі. Доброго ранку. А також ми вітаємо Максима Мельника, координатора 5-го міжнародного літературного фестивалю в Одесі. Доброго ранку. І Юхимову Софію, перекладачку Альянс Францез Одеса. Всім доброго ранку. Бонжур. Бонжур. Вітаємо вас в нашій студії. Дуже приємно. Знаєте, це майже невловимо, але є цей запах книжок. І це дуже круто. І круасанів. Хоча круасанів ми не бачимо, а книжки є. І ми сьогодні будемо, зокрема, говорити і про книжки, і про творчість Еммануель. Але спочатку давайте поговоримо про фестиваль. Так. Будемо перериватись на секунди для того, аби був переклад зроблений. Отже, 5-й міжнародний літературний фестиваль в Одесі. 5-й літературний... Що це? Це літературний фестиваль. На жаль, не всі знають. Треба визнати, сказати правду, що не всі знають, але і багато людей знають. Ну, можливо, не так, тому що не так багато зараз читають. Можливо, не така сильна рекламна кампанія літературного фестивалю. Але, Олександре, вчора у нас була ніч поезії у будинку вчених. Так. У нас були 3 письменники: Юрій Іздрик, Андрій Любка, Дмитро Лазуткін. І зал був переповнений людьми. Там було 150 людей. Не було місця, де яблуку упасти, люди стояли в коридорі і слухали поезію до півночі. Я був, чесно кажучи, дуже здивований, і це дає надію, що у час гаджетів, я не знаю, яких технологій, була така сильна потреба поезії і літератури. У нас 31 письменник із 7 країн світу бере участь у цьому фестивалі. З вчора почався фестиваль і до неділі. І можна приходити на ці читання, вони всі безкоштовні. І мене дуже часто питають, а що таке літературний фестиваль? Ну, тому що про кінофестиваль всі чули, і це логічно. Ви приходите, дивитесь фільм. А що таке літературний фестиваль? Літературний фестиваль – це коли ви приходите і вам читають. Ну, всю книжку не прочитають, а якісь фрагменти. Там вірш, і якесь оповідання. І головне те, що ви бачите живого письменника. Тобто він сам презентує свої світ. Він презентує, і ви з ним можете спілкуватися, і ви можете поставити питання, так, чому ви написали це так, чому написали не так, і так далі. Ну, в нас є можливість саме зараз, не чекаючи літературних читань, які сьогодні будуть відбуватися, до речі, з 16 до 17 в приміщенні Альянс Францез Одеса на вулиці Коблевська, 40 на 3-му поверсі. Говоримо сьогодні саме з письменницею, з Еммануель, яка вперше в Одесі, вперше в Україні. Votre première fois à Odessa? Oui, c'est la première fois que je viens en Ukraine et à Odessa. Так, це мій перший раз в Україні і в Одесі. Сподобалось? Est-ce que ça vous a plu d'être ici? Alors je viens d'arriver, en fait, j'ai passé seulement 2 jours. On a pu se promener hier avec mon mari et c'est fascinant de toute façon d'être dans une ville exotique. C'est un peu comme si j'étais sur une autre planète. Насправді, я дуже недовго в Одесі, я приїхала лише 2 дні тому разом з моїм чоловіком, і в нас була нагода трохи прогулятися Одесою, і насправді враження дуже неймовірні, дуже екзотичні, і в мене є таке враження, ніби я знаходжуся на іншій планеті. Одесу будували, зокрема, і французи теж, тож це, в принципі, приємно. Одеса a été créée aussi par les Français, du coup, il y a une certaine chose qui est en commun. Ну, добре, давайте перейдемо до творчості. Ви письменниця, ви ілюстратор. Як ви почали писати книжки? Du coup, on va parler de vos créations. Donc, vous êtes écrivaine, mais vous êtes aussi illustratrice. Donc, comment vous avez commencé à créer les livres? Alors moi, je suis surtout artiste, en fait. Je suis surtout une dessinatrice. Parfois, j'écris pour mes livres. Parfois, je travaille avec des auteurs. Et voilà, assez rarement je fais mon propre livre où j'écris et je dessine à la fois. Par exemple, ce livre, Monstre malade, ça c'est un livre que j'ai écrit et dessiné, donc j'ai fait les textes et fait les images. Il est assez ancien, je l'ai fait il y a 20 ans.
Et voilà, moi j'ai fait le... Peut-être que je parle trop pour toi. Ну, все va. Насправді я є не тільки письменницею та ілюстраторкою, я мисткиня, я займаюся мистецтвом. І я дуже часто працюю з різними письменниками у колаборації та створюю ілюстрації до їх творів. Я доволі рідко створюю повністю всю книжку, тобто пишу й текст і створюю ілюстрації. Наприклад, ця книга «Монстри захворіли». Ця книга, їй вже понад 20 років, і я повністю написала і тексти, і зробила ілюстрації до цього твору. Тобто це, можна сказати, в принципі, перший такий повноцінна робота, я маю на увазі і текст, і ілюстрації. Quand il y a le mix de vos textes et de vos illustrations. Est-ce que c'est votre premier livre qui a été écrit Le tout à fait par vous? Malade. Oui. Est-ce que c'est le premier? Oui, je crois. Oui, mais c'était il y a longtemps. Oui, c'est le premier. Après, j'en ai fait à peu près 10 toute seule, en fait. Так, мені здається, трохи складно згадати, тому що це було цілих 20 років тому, проте мені здається, що це моя перша повністю зроблена мною книга, і після цього я видала ще близько 10 книжок повністю мого авторства. До речі, Еммануель за кілька хвилин, через певний час, через годину, презентуватиме цю книгу одеським школярам у ляльковому театрі. Так, тому що вона спеціальна дитяча програма, і цю книгу «Монстрики захворіли» вона читатиме дітям. Мовою оригіналу. Мовою оригіналу, але у нас є прекрасні актори, які можуть перекладати. Будуть читати текст. Ця книга вже перекладена, і деякі фрагменти будуть прочитані акторами. Тому що так відбувається читання на літературному фестивалі, що автор читає, але ми не розуміємо мову, тому читає актор потім. І цю книгу вона зараз презентуватиме одеським школярам, і подивимось, наскільки вони можуть це сприйняти і зрозуміти її. Тому що читання завжди з дітьми дуже складні. У нас вчора було 3 читань, і кожне з цих читань було дуже різним. Але діти ставлять питання, такі, вчора у нас був письменник із Швейцарії, Франц Голлер, мені дуже сподобалося питання, коли діти запитали, а який ваш улюблений сир? Він сказав ементаль, тому що там дуже багато дірок, але діти не знали, що таке ементаль. Тобто була Вони, така мабуть, хотіли дискусія. почути відповідь швейцарський сир. Швейцарський сир. Була така от розмова, і це класно, що з письменниками можна говорити на всі теми. Тож підкреслюю, що о 10:30 починається перша творча зустріч сьогодні з письменницею в ляльковому театрі, який розташований в нас на вулиці Пастера, 15, наскільки я пам'ятаю. Вхід вільний туди. Так? Всіх чекають з нетерпінням. Мовою оригіналу буде читати Еммануель свою книжку, а актори будуть вже перекладати і, так би мовити, втілювати на сцені, що відбувається в цій книжці. Добре, я знаю, що ви будете сьогодні, я так розумію, сьогодні ще презентувати твір «Моя мама», книгу, яка називається «Моя мама». Donc, vous allez présenter également le livre Ma mère. Ok. Про що книга? Et de quoi ça parle? Alors, en fait, ça m'a été proposé par un auteur. Parfois, les auteurs contactent les illustrateurs pour voir si un texte leur plairait. І насправді саме цей текст цієї книги був запропонований мені автором. Іноді так буває, коли автори самостійно контактують з ілюстраторами, з ілюстраторками для того, щоб подивитися, чи подобається ілюстратору текст, який написав автор. Donc moi, je reçois pas mal de textes, mais la plupart du temps, je dis non. Et là, Stéphane m'a envoyé plusieurs projets. Stéphane Servan, qui est un auteur français. І насправді я отримую дуже багато пропозицій текстових, і зазвичай я кажу ні. І Стефан Серван, автор цього тексту, цієї книги, він запропонував мені декілька текстів, проте обрала я саме цей. Donc ça s'appelle Ma mère. C'est un livre qui, en tout cas, qui est traduit en France, en Chine et en Italie, et en Espagne, au Portugal. Et c'est un livre qui touche beaucoup les gens parce que dès que ça parle de la mer, on est très touché. Et c'est un livre qui raconte l'histoire d'une mère qui s'en va
mais on ne sait pas où elle s'en va, on ne sait pas si elle s'en va longtemps. En tout cas, il y a une séparation. І так, історія цієї книги, вона дуже проста та зрозуміла кожному. Це історія про мати, про маму. Ця книга була перекладена на китайську, на італійську, на іспанську та на португальську, тому що коли мова заходить про маму, це історія зрозуміла кожному. І саме історія цієї книги про маму, яка повинна піти. І ми не знаємо, чи вона повинна піти надовго, чи вона повинна піти назавжди, і як далеко вона повинна піти. Et voilà, c'est l'histoire de cette mère qui est particulière, qui est parfois comme un jardin, qui est parfois pleine d'épines, qui pleure et qui rit en même temps, qui est très protectrice aussi. Donc c'est tout le sentiment de la mère pour un enfant qui s'inquiète en fait, qui s'inquiète de son départ, qui s'inquiète d'est-ce qu'elle reviendra. Et voilà. Moi, quand j'ai un texte, j'en fais autre chose en fait. Donc ce texte, il est aussi très libre parce qu'il est très court et on peut tout inventer. Moi, je pense que Stéphane Servan parlait un peu de sa mère et de sa relation avec sa mère. Moi, j'ai beaucoup parlé dans mes images de ma relation avec ma fille. І історія цієї книги, вона дуже цікава саме в тому, що текст є дуже коротким і він залишає дуже багато простору для уяви ілюстратора, для того, щоб зобразити саме те, що ви почуваєте. Тобто іноді ця мати, вона є наче природа, вона плаче, в неї нібито йде дощ, вона може виступати у різних ролях під час цієї сепарації між нею та дитиною. Це мати, яка переживає, і історія розповідає про всі почуття, які може відчувати мати. І мені здається, що Стефан, розповідаючи цю коротесеньку історію, говорив про свої відношення зі своєю мамою, а я, ілюструючи цю книгу, також розповідала про своє ставлення до моєї доньки. Et tout au long du livre, il y a une petite lanterne qui suit la mère et la fille, qui est en fait comme leur relation qui ne peut pas s'éteindre. Comme les petites lanternes en Suisse, moi je viens de Suisse, et en Suisse dans les églises, il y a la lumière éternelle, on appelle ça la lumière éternelle. Quand j'étais petite, j'étais très croyante et cette lumière éternelle, ça voulait dire Dieu est toujours là. Maintenant, Dieu, voilà. Mais cette petite lumière, pour moi, ça veut dire la lumière éternelle qu'il y a entre les êtres. Протягом на усіх сторінках цієї книги, протягом усієї історії за матір'ю і донькою слідує невелика лампа. І ця лампа, вона для мене є символом цього вічного зв'язку, який існує між матір'ю та дитиною. Тому що коли я була малою, я народилася у Швейцарії, і я дуже вірила в Бога, ми часто ходили до церкви, і у церквах завжди є такий невеличкий вогник, який називається вічним вогнем. І це символ того, що Бог завжди тут, Бог завжди з нами, і Він є вічним. І я вирішила перенести цей символ вічного та нетлінного зв'язку між матір'ю та дитиною. Зрозуміло, дякую. На жаль, час не гумовий, він вичерпується. Я знаю, що буде ще презентована ще одна книжка, яка сьогодні є у нас в студії, де можна буде почути уривки з цієї книги, де можна буде дізнатися. Це на читаннях з 16 до 17 в Альянс Францез, так? Альянс Францез. Усі, запрошуємо усіх, хто цікавиться французькою мовою, хто хоче почути літературу, дуже просту історію в оригіналі, послухати мову, поспілкуватися з письменницею, приходьте в Альянс Францез на Коблевську 40. Я думаю, що буде дуже таке живе спілкування. Я підкреслю, що з 10:30 до 12:00 в театрі Ляльок на Пастера 15 будуть читання для одеських школярів. Нагадаю, вхід вільний. І потім наступна зустріч відбудеться сьогодні з 16 до 17:00. Літературні читання творів Еммануель Удар в Альянс Францез Одеса на вулиці Коблевська 40, 3-й поверх. Теж вхід вільний. Всіх запрошуємо і всіх там чекають. Де можна слідкувати за
подіями, які будуть відбуватися в рамках 5-го міжнародного літературного фестивалю, тому що я так розумію, що попереду декілька днів. Все на нашому сайті. Потім в культурних місцях Одеси є такі програмки, можна взяти, почитати. Такий аналоговий паперовий варіант ще. Слідкуйте за нашими сторінками, за нашою сторінкою у соціальних мережах. Все написано, все є. Приходьте щодня, будинок вчених, Термінал 42, літературний музей, університет Мечникова на Французькому бульварі. От поруч з вами. Приходьте завтра на Куркова. Так, дякуємо величезне. На жаль, правда, повинні рухатись далі. Ми кажемо, дякуємо нашим гостям. Це Еммануель Удар, французька письменниця та ілюстраторка, гостя 5-го міжнародного літературного фестивалю в Одесі. Також Максим Мельник, координатор 5-го міжнародного літературного фестивалю в Одесі. І Юхимова Софія, перекладачка Альянс Францез Одеса. Величезне дякуємо. Приходьте ще і з задоволенням поспілкуємось. Може, буде більше часу. Дякую. Дякую. Олю, тобі слово. Я знаю, що ти маєш декілька свіжих новин.